Біг, стрибки, естафети. Івано-франківські спортсмени змагалися у першості. Вперше в місті відбулися класифікаційні одноденні змагання з легкої атлетики. Місце проведення – стадіон Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Тут понад 150 спортсменів – жінки, чоловіки, молодь та старше покоління – змагалися у 13 видах легкоатлетичної програми. Відвідую кожен рік змагання щорічні, стараюся не пропускати. Це ж рідний для мене вид. Я тут починав і думаю, що закінчую, тому я відвідую ці змагання з великою насолодою, того, що молоде покоління старається виграти в старшого, а старше не дати опозоритися перед молодим. Я бігаю короткі дистанції, а також періодично стрибаю, як виходить. Розраховую на поставити свій особистий рекорд. Класифікаційні одноденні змагання – це можливість показати кращий результат. Але найголовніше – це путівка на чемпіонат України з легкої атлетики. Він проходитиме на початку червня. На чемпіонаті Івано-Франківщину представлятимуть 12 атлетів. Ті спортсмени, які не потрапляють до складу збірної команди України, мають можливість реалізувати себе тут, на цих змаганнях. Тому що тут змагаються як студенти вищих навчальних закладів, так і учні дитячо-юнацький спортивний шкіл з відділення легкої атлетики, так і ті атлети, дорослі, яким необхідний такий старт для подальшої підготовки. Окрім чемпіонату України, на івано-франківських спортсменів чекає низка змагань. Із початком літа у місті відбудуться Олімпійський день бігу, змагання серед ветеранів з легкої атлетики та різноманітні турніри. Оксана Середюк, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.